У цьогорічному меморіалі Ернеста Юста за почесний трофей боролись 48 команд, серед яких є і бродівський «Богун». Наша команда уже зіграла з командою «Карпати-Львів» Ю-17 та з командами «Західний Буг» міста Павлів та «Гірник Соснівка». Також Андрій Дудчак запросив у команду найвідомішого гравця Бродівщини, володаря Кубка України 2010 року, призера молодіжного чемпіонату Європи 2006 року Максима Фещука, який погодився зіграти у цьогорічному турнірі пам'яті Ернеста Юста за Бродівський «Богун». Яке місце у турнірній таблиці зайняла наша команда у меморіалі Ернеста Юста, як проходила гра та яка ситуація з фінансуванням, розповів головний тренер футбольного клубу «Богун» Андрій Дудчак. Цьогоріч команда «Богун» брала участь і бере в матчі пам'яті Ернеста Юста. Андрій Богданович, розкажіть, будь ласка, як ви зіграли три матчі, які були 7, 14 і 21 лютого? В груповому етапі є чотири команди в групі, і ми вже відбули свій груповий етап. Тобто 7 лютого ми грали з командою «Карпати». Це команда 17-річних, молодих, найобдарованіших, мабуть, футболістів всієї Західної України, які вже тренуються, живуть постійно у Львові. Ми грали в академії футболу на штучному полі стандартного розміру 60x100 метрів. Нам у цій грі допоміг, на моє запрошення, найвідоміший наш футболіст Максим Фещук, який був у Львові в цей час. Я до нього подзвонив, і я йому дуже дякую, що він приїхав, зіграв за нас цю гру. Я думаю, це дало досить велике натхнення всім нашим футболістам зіграти з таким майстром. Вони подивилися на полі, як потрібно діяти. І цю гру ми зіграли 0-0. Пропустили ми за 10 хвилин до кінця матчу. Суддя дав нам трошки неоднозначний пенальті і червону картку, і ми програвали 1-0. Однак команда проявила волю до перемоги. Ми змогли в меншості таки в кінці гри зрівняти, забити гол головою, і рахунок став 1-1. І на тому перша гра закінчилась. В другому турі, 14 лютого, ми вже грали в Виниках на дуже прекрасному, самому новому такому спорткомплексі, який збудували тільки минулого року. Він коштує 3 мільйони доларів, туди вклали. І на цьому штучному майданчику ми грали проти команди «Західний Буг» з Павлова, що на Радехівщині. Гра пройшла повністю під нашу диктовку. Ми забили лише, на жаль, 2 голи. Могли забити більше, могли і пропустити, але завдяки голам Богдана Левицького і Олега Шпура ми перемогли з рахунком 2-0. І ось буквально цієї неділі, 21 лютого, знову ж таки у Виниках ми грали з найсильнішою командою в нашій групі. І взагалі, як Виники зараз підуть в другу лігу України, команда «Гірник Соснівка» вважається найсильнішою командою Львівської області серед аматорів. Причому вони цього року виграли Кубок України серед аматорських команд. Тому команда дуже серйозна, за неї грають такі досить досвідчені футболісти. І ми з ними зіграли в нічию 0-0. І в турнірній таблиці ми навіть протягом тих трьох матчів ми обійшли команду «Соснівки». Для нас це дуже високий результат. І ми вийшли тепер в 1/16 фіналу. Якщо порівнювати з минулим роком, я бачу, цього року у вас більше досягнення. З чим це пов'язано? Починається в того, що у нас молода команда, і в нас вона вже трошки зіграна. Кістя команди складається з футболістів, які ще 3 роки назад їм було по 17-18 років, і вони в команді, і тепер їм вже 20 років, 21 рік. Це такий основі більше. Ті люди взаєморозуміння між собою в них на досить високому рівні. Крім того, вони ростуть з кожним матчем, вони стають все ж таки досвідченіші. І це трошки переходить в результат. Скільки ви запросили у гру Максима Фещука, яка його доля після цього матчу була? Він вже десь грає, чи його запросили в якийсь клуб? Максим, ви знаєте, добре, що пограв і в Львівських Карпатах, і Кубок України виграв Ставрію, грав в Ужгородській Говерлі, і в молодіжній збірні став срібним призером Чемпіонату Європи. То після Говерли, де там були дуже великі проблеми з фінансуванням, Максиму там винні дуже великі кошти, Максим поїхав грати в Казахстан за команду «Шахтар». Півроку він там побув, і от зараз він був в пошуках нової команди. Скориставшись цим, я йому сказав, що можеш підтримати футбольну форму з нами. Він зіграв одну гру і казав, що навіть на другу гру також приїде, якщо буде в той момент у Львові. Але після того, як зіграв він з нами, в нього з'явилася
пограти за команду Прем'єр-ліги України. І він зараз на зборах в Туреччині з командою «Сталь Дніпродзержинський». Він там вже з ними тренується. Я маю надію, що він підпише контракт і буде грати далі на найвищому рівні українського чемпіонату. Ну, безумовно, будь-які змагання – це певне фінансування. Скажіть, хто вам допоміг цим? Ви знаєте, що це в країні взагалі тяжка, і ясно, що фінансування – то є дуже болюче питання. Наприклад, 2 тижні назад я сам грав мініфутбол в Золочеві і спілкувався з начальником команди «Сокіл Золочів», яка грає так само, як ми, в першій лізі. І хоча минулого року ми 3-2 виграли в Золочеві в них, і в Суходолах ми їх приймали, 3-2 теж виграли, ну, там грошей взагалі жодних проблем. Мені начальник команди каже: «Що ти там переживаєш за фінансування?» Каже: «Я б на твоєму місці таким взагалі б не займався футболом». Каже: «Нам міська рада 200 тисяч гривень виділила, району 300 тисяч, каже, ми маємо півмільйона і нам, ну, море по коліна». А в нас, на жаль, немає таких можливостей, але тим не менше, дуже хочеться подякувати це депутатам міської ради на чолі з Анатолієм Андрійовичем Белеєм, які, ну, все ж таки в такий час вони на спорт поставили, вирішили підтримати футболістів і виділили з міського бюджету 75 тисяч. Також депутатам Бродівської районної ради на чолі з Євгеном Васильовичем Шведом, які все ж таки зуміли закласти в бюджет району 50 тисяч. І ось таку суму 125 тисяч ніби ми маємо. Але, ну, цієї суми, ну, не то, що явно недостатньо, це ми навіть би перше коло не зіграли. Наразі я вже закінчив писати мікропроект. Думаю, може завтра, післязавтра поїду в Львів. У нас є надія велика виграти мікропроект, які проводить Львівська обласна рада. Вони заклали 35 мільйонів і 100 тисяч, ну, це максимум, що можна взяти. Я написав мікропроект, надію, що 100 тисяч ми виграємо з коштів Львівської обласної ради. Разом це вже ті кошти, плюс такі хороші люди, як спонсори. Я не хочу багатьох, ну, називати, бо когось, та, я просто зараз всіх не згадав. Є дуже багато людей, які нам допомагають, там, зокрема, постійно нам дуже багато допомагає Ганна Іванівна Приймак, нам от Роман Демчук зараз форму сказав, що купить, і мережа магазинів «Стрекоза» нам допомагає, там, ну, все ж таки, бачите, я називаю, постійно нам допомагають керівники ресторанів «Імпульс» чи «Ріджини», також багато інших, я перепрошую, бо я зараз точно не назву всіх, та, щоб хтось не образився, я думаю, ми ще згадаємо тих людей. Ну, основне, але, що підтримують. Так, завдяки просто таким людям ми існуємо, і я думаю, що багато бродівських футболістів і маленьких хлопчиків, навіть з різних верств населення і дуже із незахищених сімей, маленько тренуються в нашій команді, і ми приділяємо велику увагу, щоб вихованню молоді. Ну, о, добре. А стосовно трансляції, яка відбувалась 21 лютого у Соснівках грав, можливо, ви про це ще скажете декілька? Про це дуже хочеться сказати. Ну, по-перше, в нас є, можна сказати, кілька, десь чоловік 5, ну, найвідданіших болівальників, які їздять практично на всі наші матчі. І коли ми зіграли з Карпатами U17, вони, ці фани, позичали десь фотокамеру хорошу, вони робили фотографії, і на нашому сайті ті всі фотографії є. Так само 14 числа вони нас фотографії робили. Ми якось попросили, ну, може, то так і в жарт, бо це здається, що це дуже тяжко, напевно, провести. Сказали, а якби показати гру з Соснівкою взагалі в прямій трансляції? Він сказав, ну, ми подумаємо, хлопці цілий тиждень переживали, якось, не знаю, де вони набрали техніку, але двоє чоловік прийшло, вони виклали на наш сайт десь за день до цього ссылку, де буде, на якому каналі буде йти трансляція, і, відповідно, вони показали цілий матч в прямому ефірі. 220 людей переглянуло цей матч в Бродах і, ну, може, по всьому світі, хто де був, тому що, можливо, з інтернету дивитися є будь-де, але багато дуже людей навіть не знало, що буде ця трансляція, тобто реально цифра могла бути набагато більше. Та, але і це, що 220 людей пряму трансляцію, як Бугун грає десь далеко, за 100 кілометрів, ну, це дуже приємно. І тим більше Бугун не підвів, грав з лідером обласного футболу і зіграв з ним престижно 0-0. Ну, а як же Карпати? Карпати позиціонують себе як такою сильною командою, а ви з ними зіграли який рахунок? Ну, ми не грали з основною командою Карпати. Так, це молодші футболісти. Розумієте, Карпати, Львів мають можливість всієї Західної України взяти найталановитіших футболістів цих 17-річних. Ми їх позбирали. Ці футболісти всі живуть у Львові, вони кожен день там і харчуються, десь ходять до школи, і вони кожного дня, там, одна чи дві тренування є, в них найкраща взаємодія, і кожен з цих футболістів – це вже як маленький діамант, якого вони шліфують. Так, це дуже сильні футболісти.
чому ми обігнали Соснівку в турнірній таблиці? Тому що Карпати Соснівкою 1-0 навіть виграли в тої Соснівки. Ну, хоча ми минулого року грали з основною командою прем'єр-ліги України, з Луцькою Волинью, і зіграли в Луцьку досить непогано проти підопічних Віталія Кварцянова. Але я думаю, що з Карпатами ми також дали бій. І після гри до мене подзвонив Максим Фещук і каже, я собі десь уявляв рівень обласного футболу. І як я їхав до вас грати, каже, я думаю, що буде набагато гірше. Каже, ви для мене, каже, а тим більше ви перший раз вийшли на велике поле. Ну, каже, я думаю, що буде набагато гірше. Тобто він зробив нам комплімент, що ми досить гарно граємо. Тобто ви не дали позицію ніяку Карпатам, ви показали себе з кращої сторони і, може, навіть трохи фору дали. Чи ні? Ну, бачите, суддя, не хочеться обговорювати суддів, але за 10 хвилин до кінця гри десь було порушення, але воно так було біля штрафного майданчику. Всі наші, хто їхав, дивилися, кажуть, ну, напевно, десь не було того порушення в штрафній. Але матч є у Львові, і тих хлопців, які грають за Карпати, там все їхні батьки також. І вони теж створюють тиск на арбітрів, мами, тати. І вони дивляться, суддя поставив пенальті, і ми програвали. Але і ще й червону картку отримав на жервець. І ми в меншості змогли зрівняти, то я думаю, це якась є воля до перемоги. Хлопці проявили характер, це дуже добре. Ну, основне, що ви зіграли добре, але скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє і, може, про наступні якісь матчі розповісти? Дивіться, якби з цих чотирьох команд в групі, це дві команди гарантовано виходять далі вже в раунд плей-офф. І кращі треті команди також виходять. Ми зайняли одне з двох перших місць в турнірній таблиці, і ми тепер вийшли в раунд плей-офф. Це буде 1/16 фіналу Кубка Ернеста Юста. Матч буде в неділю, ми будемо грати на стадіоні «Сокіл» у Львові. Також, ну, це на штучних полях. Матч буде в 2-й годині, і ми будемо грати проти команди «Гетьман» зі Щирця. Команда досить сильна, вона зіграла в груповому етапі в нічию 2-2 з переможцем нашої ліги. Минулого року, як ми грали з Думною Ременів, за них три гравця грають чемпіони Львівщини, це з Винників. Ну, в них дуже сильні футболісти, але ми будемо старатись показати свої найкращі якості і будемо боротися за вихід в 1/8 фіналу. А вдасться це чи ні, це покаже матч, 90 хвилин матчу. Ну що ж, ми бажаємо футбольній команді «Вогон» успіхів. І нехай вас тільки стимулюють ті червоні картки до перемоги. І щоб у вас більше було, можливо, таких здобутків, поповнення гравців нових. І, можливо, ви хочете когось запросити, чи нема таких? Дивіться, в нас є основна ставка. Всі ми, як патріоти України, як патріоти свого міста, хочеться, щоб найбільше гравців грало таки своїх, ну, бродівських. Для того ми постійно працюємо. Декілька легіонерів, які приїжджають нам допомагати, ну, це такі перевірні хлопці, які вже кілька років з нами грають. Але тим не менше, цього року ми ще більше своїх гравців запросили. Зокрема, до нас вернувся вже досвідчений воротар Юрій Сурмай, який в матчі Соснівки, коли ми грали 0-0 на 85-й хвилині, там прикрий епізод був, м'яч просто влучив гравцю нашому в руку, і суддя призначив знову ж таки пенальті нам. Та, але Юра вже відбив це пенальті, став героєм цього матчу, і ми зіграли 0-0. Ну, це свій бродівський футболіст, який вже багато де пограв, який має хороший досвід, я думаю, він нам дуже сильно допоможе. Далі ми взяли ще з нами от на перегляді, на всіх матчах їздить Владислав Артех. Також бродівський футболіст, який навчався в спортивному інтернаті в Костополі. Він останній час грав з команду «Іква» на Кваша, знову ж таки з нами. Ну, ми ще плануємо ще когось бродівських вести, ми робимо ставку найбільше на своїх. На матч оцей поїхало проти Соснівки, це 10 футболістів з Бродів. Причому два ще гравці є травмовані. І один в армії, наш футболіст. Ну, як ми будемо грати, теж ще не можна зрозуміти, тому що деякі футболісти, молоді люди, хтось вже одружений, хтось десь, ну, хочуть заробити, та то тяжко, хтось хоче в Польщу на заробітки. Ну, на жаль, ми ще не можемо точно знати, як ми будемо грати в чемпіонаті області, але команду ми вже награємо. І, ну, кістяк – це свої бродівські футболісти. Ну, тож, до перемоги. Дякую.